Отфрід Пройслер. Приведення. Частина друга. Чорний незнайомець в Ойленберзі. З часу пригоди на перехресті в Ойленберзі цілий тиждень щодня між 12 і 1 годинами щинявся переполох. Саме у цій порі з-під землі в найрізноманітніших місцях виринала чорна примара і страхала мешканців містечка. У вівторок вона вигулькнула поміж лотками на зеленому базарі, і дебелі торгувальниці зарепетували, затрусилися зі страху і, забувши про все на світі, кинулися в розтіч. У середу чорна проява завітала до ресторану «Золотий лев» і нагнала на гостей, хазяїна й офіціантів смертельного жаху. У четвер чорномару зі страшними білими очима несподівано побачили на газовому заводі. У п'ятницю вона щинила неймовірний переляк серед шестикласниць жіночої народної школи, що саме робили гімнастичні вправи на шкільному подвір'ї. Одне слово, не було й дня на тижні, щоб десь та не вирнула таємнича чорна постать. В ойленберзьких вістях з'являлися щораз довші й грізніші статті, які з усією суворістю запитували, доки міські правителі сидітимуть, склавши руки, і потуратимуть підступному незнайомцеві. Бургомістр скликав спеціальне засідання міської ради. Начальник поліції разом із своїми підлеглими день і ніч обмірковували, але, на жаль, марно, як найкраще спіймати чорного незнайомця. Пояснити оті щоденні події не міг ніхто в містечку, навіть сам кримінальний вахмістер Гольцінгер, який уславився тим, що розгадував найдивовижніші таємниці. А насправді все було дуже просто. Привидення тепер прокидалось не опівночі, а завжди тільки опівдні. У плетивах підземних ходів воно заблудилось і не могло знайти дороги до замкового колодязя. Тому й вигулькувало в місті з усіх люків, які вели з підземелля, сподіваючись, що колись та пощастить потрапити до замку. «А втім, що ж мені станеться, як я трохи й погуляю отак от по місту?» – думало воно. «Шкода тільки, що люди від мене всі тікають. Мабуть, того, що я чорний. Білий я був набагато симпатичніший. Та що ж я зроблю?» Інколи привиденяті було тужно за горищем і дубовою скринею. Часом воно сумувало, коли думало, що може відтепер завжди прокидатиметься тільки вдень, а не опівночі. «А як гарно бувало на замку, коли світив повний місяць», – згадувало воно, зітхаючи. Потім привидення питало себе, уже вкотре, що ж це до лиха з ним сталося? «Хіба не буває так, що нічний привид не знати, чого обернеться на денного? Якщо буває, і я оце теж став денним, то з чого б воно? Без причини таке не станеться. Причина має бути. Боюсь тільки, що про неї я ніколи не довідаюсь. А як хтось мені її відкриє, то для мене це вже нічого не важитиме. Мені тепер треба дбати, щоб якось давати собі раду вдень, та й годі». Привидення підмальовує портрет. У неділю опівночі, блукаючи в підземному лабіринті, привидення несподівано знайшло ще один вихід. Його, як і решту виходів, перекривали грати, міцно вмуровані у кам'яні стіни. Та тут через кілька кроків за першими гратами йшли другі, а за другими – треті, а ще далі – сталеві двері з французьким замком. «Що це воно за знак?» – подумало привидення. Відімкнути французький замок було за іграшку. Помах в'язкою ключів і вільний шлях. Через підвал з вугіллям він вів просто до ратуші містечка Ойленберга. Привидення дуже здивувалось, коли вибігло нагору сходами підвалу і опинилося в ратуші з усіма її коридорами і залами, з гарними старовинними кам'яними сходами і барвистими вітражами на сходовій клітці, які висвічували проти яскравого сонця. Цілий тиждень в Ойленберзькій ратуші панувало пожвавлення. Чиновники поквапливо снували від дверей до дверей,
Дрібніші службовці переносили стоси паперів, у коридорах очікували люди, кожен зі своєю справою. Та сьогодні, в неділю, тут не було й душі живої. Проведення могло вільно оглянути всю ратушу. Незабаром йому впало в око, що в кожній кімнаті на стіні наклеєно ту саму картину. На ній яскравими фарбами був намальований шведський генерал Торстен Торстенсон. Велично і набундючено сидів він на своєму сірому в яблуках коні, затиснувши в правій руці булаву. Його зелений похідний плащ натимав вітер. Червоне пір'я на капелюсі палало, мов би змагаючись із рудою клинцюватою генеральською бородою. Під зображенням генерала щось було надруковано великими літерами, але привидення не могло їх прочитати, адже воно ніколи не вчилось читати, тому й не здогадувалось, що на стінах висять не картини, а просто афіші, які повідомляли: 27 липня, в неділю, велика святкова історична вистава з нагоди 325-річчя облоги Ойленберга шведами. Зброя і костюми з часів 30-літньої війни. 576 учасників, 28 коней, 2 гармати. Музичний супровід міської капели. Початок рівно об 11:30 на площі перед ратушею. Запрошуємо всіх на виставу. Організатори свята. І чого вони так носяться з тим Торстенсоном? Порозклеювали його скрізь, думало привидення. Якби в одному чи в двох місцях, нехай. А то ж у кожній кімнаті, у кожному коридорі і в кожній ніші під сходами. Це вже занадто. В одній з кімнат міської скарбниці на письмовому столі привидення побачило недогризок чорного олівця. Відтоді воно вже знало, що робити. Привидення взяло той недогризок, підійшло до афіші з Торстенсоном, наклеєної тут таки в кабінеті, і намалювало генералові чорну густу бороду. Потім перебігло до суміжної кімнати. Там домалювало генералові носа завбільшки з огірок, на якому блищала бородавка. «Буде хоч не так одноманітно», – захихотіло воно. Привидення кидалося від афіші до афіші. Закінчить біля одної і одразу до другої. Там кількома вправними штрихами домалює Торстенсонові ослячі вуха, там чорну пов'язку на око, як у морського розбійника. Робота страшенно тішила малого. Воно домальовувало і домальовувало баранячі роги, велетенські витрішкуваті очі, гострий живіт, оленячі роги, люльку з хмарою диму, довгі розкуйовджені патли, обручку на носі і багато чого іншого. Не дивно, що за роботою воно забуло про час. І раптом, коли привидення було саме в кабінеті пана бургомістра, годинник на ратуші вибив першу дня. Привиденяті давно пора було підшукати собі якийсь закуточок, де б йому не заважали переспати 23 години. «До потайного ходу я не встигну, це напевно», – думало воно. «Дуже далеко. У мене ось-ось знову запаморочиться в голові». У кутку, обшитого дерев'яними панелями кабінету, стояла старовинна, мистецьки оздоблена кована скриня. Колись у ній зберігалися ділові листи й рахунки, але тепер скриня була порожня і стояла просто як окраса зали. «Ось мій порятунок», – подумало привидення і, зібравши рештки сил, скочило в скриню. Віко над ним опустилося, і воно вмить заснуло. «Обережно, пане бургомістре!» Коли наступного дня о першій годині привидення прокинулося, то почуло, що в кабінеті пана бургомістра кілька чоловік збуджено розмовляють між собою. Воно легесенько отхилило віко і визирнуло зі скрині. У кабінеті пана бургомістра було троє. Сам пан бургомістр сидів за письмовим столом у червоному шкіряному кріслі і курив сигару. Навпроти нього височів з кашкетом під пахвою ойленберзький начальник поліції. А біля вікна, зіпершись спиною на підвіконня
і, схрестивши на грудях руки, стояв пан кримінальний вахмістер Гольцінгер. Пан бургомістр мав дуже кепський настрій, це було відразу видно. «Кажу вам знову!» – вигукнув він і гримнув кулаком об стіл. «Це нечуване зухвальство, отак підло споганити всі, як є, афіші в ратуші. Я вимагаю, знайдіть цього малюваку, і якнайскоріше. Ми ганьбимо добре ім'я нашого міста, а не впораєтесь, любий мій», – звернувся він до начальника поліції. «То це свідчатиме тільки про те, що ви обрали собі не той фах». Начальник поліції спаленів. «Будьте певні, пане бургомістре, міська поліція зробить усе, щоб схопити злочинця. Я переконаний, це лише питання часу, адже досі ми розплутували всі подібні справи, за винятком кількох зовсім незначних». Бургомістр ще дужче закадив сигарою. «Знаю я ті ваші винятки», – пробурчав він. «Згадати тільки, що той чорний незнайомець ще й досі тиняється по місту. І саме тепер, за тиждень до відзначення 325-річчя. Невже ви не розумієте, що це увесь Ойленберг осоромить? То навіщо ж нам тоді поліція?» Начальник поліції кусав губи. Що він мав відповідати бургомістрові? Але той уже повернувся до пана кримінального вахмістра Гольцінгера. «А ви, любий Гольцінгере, теж не вигадаєте нічого кращого, як розводити теревені». Пан Гольцінгер зняв з носа свої чорні окуляри в роговій оправі і ретельно протер їх. «Боюся, що все куди складніше, ніж здається», – почав він. «Мене б аж ніяк не здивувало, якби між чорним незнайомцем і оцим отут», – він показав на зіпсовані афіші, які горою здіймалися на письмовому столі бургомістра. «Мене б аж ніяк не здивувало, якби між одним і другим був якийсь зв'язок». Бургомістр спантеличено відклав сигару. «Як вам таке спало на думку?» «Це важко пояснити. Я просто відчуваю». Бургомістр почухався за вухом. «І хто ж тоді чорний незнайомець? Відчуваєте ви це?» Пан Гольцінгер пильно подивився на свої окуляри проти світла, потім знов надів їх і аж тоді відповів, знизавши плечима. «Відчуваю, що ми маємо справу з нечистою силою». «А вже ж», – глузливо вигукнув бургомістр. «Вам лишилося тільки додати, що все це роблять привиди». «А коли це й справді так?» – спитав пан Гольцінгер. Але бургомістр тільки головою похитав. «Безглуздя, Гольцінгере, чистісіньке безглуздя. Такі байки розказуйте малим дітям, а не мені. Я не вірю в привиди». Досі привидення слухало розмову спокійно, але тепер йому урвався терпець. «То ойленберзький бургомістр не вірить у привиди? Ну, постривай же!» Загуло привидення в порожній скрині, що вона аж застогоніла. Бургомістр, начальник поліції і пан кримінальний вахмістер здригнулися з переляку. Знову завело привидення. Потім віко скрині піднялося, і привидення поволеньки, крекчучи, стогнучи і брязкаючи ключами, почало зводитися на ноги. А само пильно дивилося своїми білими очима в обличчя панові бургомістрові. Загуло воно знову, голосно і жалібно. Холодний жах охопив бургомістра. Він випустив сигару з рота і через силу хапнув повітря. Начальникові поліції, панові кримінальному вахмістру Гольцінгрові, волосся на голові стало сторч. Вони застигли, неспроможні ворухнутися, і дивились, як привидення вилізло з скрині і, брязкаючи ключами, вийшло з кімнати. Переполох у ратуші. Перший оговтався пан Гольцінгер. Через кілька хвилин після того, як привидення зникло з бургомістрового кабінету, вахмістер рвонув двері і кинувся в коридор. Чорна постать з зв'язкою ключів саме завертала за ріг.
«Стій!» – вигукнув Гольцінгер. «Аніруш, ви арештовані!» Та привидення не мало аж ніякого бажання попастися під арешт. Воно чкурнуло геть і захихотіло. Тоді пан Гольцінгер зарепетував так, що аж луна пішла всіма коридорами і вестибюлем. «Пильнуйте! Всі пильнуйте! В ратуші чорний незнайомець! Не даймо йому вислизнути! Затримати його! Затримати! Держіть чорного незнайомця! Держіть його! Держіть!» Під час обідньої перерви чимало службовців пішли додому, а ті, що лишилися в ратуші, враз повибігали з своїх кімнат. Кожен мав твердий намір спіймати чорного незнайомця. «Пане Мюллер, ви чули? Тепер навіть у ратуші нікому не буде спокою». «Пані Краузе, подайте мерщі й ножиці, може бути, що він має зброю». «Мені здається, треба повідомити поліцію». «Добра думка, пані Шнайдер. Та от як туди дзвонити? 2001 чи 1020? Алло, це поліція? Говорить Леман, радник будівельного управління. Негайно приїздіть із своїми людьми до ратуші. Чорний незнайомець, розумієте? А вже ж він несподівано з'явився тут. Приїздіть, будь ласка, якнайшвидше. Ви мене зрозуміли? Якнайшвидше». Під керівництвом пана кримінального вахмістра Гольцінгера було обстежено всю Ойленбергську ратушу, кожну кімнату і кожну шафу, кожен закуток під сходами і кожну нішу. Не забули навіть комірчини, умивальників і туалетів. Але чорного незнайомця так і не знайшли. Не було його і на горищі, ані в підвалі. Навіть Аякс, поліційний собака, не взяв сліду. «Якась загадка», – сказав пан Гольцінгер. «За всю мою службу такого ще не траплялося. А це як-не-як 19 років». Де ж ділося привидення? Десь же воно та заховалося, бо навіть маленькі привиди не можуть просто розтанути в повітрі. Так, не можуть, зате вони можуть багато чого іншого. Спочатку привидення хотіло шаснути назад до підземного ходу, але йому заступили дорогу наполохані Гольцінгером службовці, і воно майнуло на горище, а звідти у вежу. Коли туди наспіли переслідувачі, було чути, як стогонять під ними сходи, воно, недовго думаючи, шаснуло в годинникову вежу. «Ніхто не подумає, що я в годиннику», – міркувало воно, – «тож і не шукатиме тут». До цього справді ніхто не додумався, навіть пан кримінальний вахмістр Гольцінгер. І все ж привиденяті було в годиннику незатишно. Безнастанне цокання і рипіння коліщаток не давало йому заснути. «Нічним приводам таки живеться краще», – бурмотіла вона стиха. «Чого б я не дав, щоб тільки знову стати нічним?» А тим часом привиденяті треба було тільки провести рукою по циферблату, і воно б зарадило лихові. Та воно й гадки не мало про те, що є якийсь зв'язок між його лихом і годинником. Звідки ж було йому знати? Гу-шу-гу ніколи не казав йому про це. «Дуже вже тут незатишно і гамірно», – думало привидення. Воно затулило долонями вуха і невдовзі, як звичайно, поринуло у глибокий сон. Спокійний куточок. Наступного полудня привидення прокинулося дуже роздратоване, адже над самісіньким його вухом бемкав годинник. Якби малого 12 разів ударили по голові ковальським молотом, то й тоді б, мабуть, йому було не гірше. «Мерщій у підвал», – подумало привидення, – «а потім геть із ратуші. Тудою, шкудою я пройшов 2 дні тому». Та це було не так просто, як гадало собі привидення. Кожного разу, коли йому здавалося, що на сходах нарешті вже нікого немає, і воно може непомітно майнути в підвал, там неодмінно хтось та був. Хоч би та ж таки прибиральниця, що в обідню перерву замітала сходи і витирала поруччя. «Бачу вже», – думало привидення, – «що тут я не спущуся вниз без галасу. Та, можу признатися, мені це починає набридати.
ми, нічні приводи, незвичні до такої метушні. Найкраще перечекати нишком тут, у горі, до неділі. Тоді мені не стануть на заваді ні бургомістер, ні прибиральниця, ніхто з чиновників, ні поліцейський. У неділю вони сидітимуть собі вдома в затишних кімнатах і ласуватимуть печенею, а ратуша вся буде моя. А вже ж, це найрозумніше, я так і зроблю. Тільки в годинник не залазитиму, цур їм тим дзвоном, а знайду собі куточок на горищі. Наступні дні й ночі приведення провело на горищі Ойленберзької ратуші. Там йому навіть подобалося. І пилюка, і павутиння. Щоправда, павутиння не дуже густе і не снується з-під даща аж донизу, як на горищі замку. А проте приведення почувалося тут, як удома. Передусім тут було спокійно. Після недавніх пригод малий був просто щасливий, що ніхто його не турбував. Ніхто не лякався його, і ніхто за ним не гнався, не хотів спіймати. До того ж, тут не доводилося нудьгувати. Прокидаючись, привидення поспішало до слухового віконечка і виглядало на двір. То роздивлялося зелений базар, де сиділи городниці з повними кошиками городини, кличучи до моркви, редиски, селери, часнику і салати. То з іншого кутка горища дивилося на площу перед ратушею, де плюскотів водограй і стояв поліцейський у білому кашкеті. «Весело там унизу», – думало собі привидення. «Напевно, у той у білому кашкеті чарівник. Тільки витягне руку, так і рушили туди-сюди карети, та ще такі чудернацькі з бляхи і скла, і їдуть зовсім без коней. Хіба карети без коней їздять? Розповісти про це Огу-Шугу, скаже Теревені правлю». Ох, Огу-Шугу! Як давно привидення про нього не згадувало. Аж ось коли Огу-Шугу знову спав йому на думку. «Ой, лишенько, Огу-Шугу, я ж про тебе мало не забув. Чи побачимось ми ще коли? А як же бувало ми з тобою, сидячи в гіллі, розповідали всячину при місяці? Тяжко стає на серці, як згадаю. Здається, знову оживає в мені туга за домівкою. Туга за тим, що бувало колись, тоді, як я був ще нічним привидом». Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!